Вітаю традиційно у цій порі. Інформаційна програма «Час» в студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Підірвали з гранатомета, пожежа в будинку екс-правоохоронця. Сільська медицина, діяльність ФАПу, вчена рада, здобутки та перспективи. Вшанували пам'яті жертв Голокосту. Перспективи об'єднання, реформа децентралізації. Дороги Воловеччини, як доїхати. Пожежа в оселі екс-правоохоронця. Будинок начальника МВС України в Закарпатській області Василя Варцаби часів президентства Віктора Януковича підірвали з гранатомета РПГ. Щоб загасити полум'я, працювали 20 рятувальників, використали також 5 одиниць техніки. На щастя, ніхто не постраждав. Мої колеги розкажуть більше. Трьохповерховий будинок в Ужгороді по вулиці Кошицький палав ще близько 21-ї. Кілька годин поспіль ліквідовували рятувальники Ужгорода пожежу. 20 працівників та 5 одиниць техніки погасили полум'я аж близько 12-ї ночі. Пожежа було локалізовано о 22-й годині 50 хвилин і повністю ліквідовано о 23-25. Щодо знищеного, то внаслідок загорання було знищено речі домашнього вжитку та пошкоджено покрівлю по всій площі, а це близько 200 квадратних метрів, а також перекриття третього поверху. Стосовно причин та збитків, встановлюються правоохоронним органом. Постраждалих, на щастя, немає. Господарі з дружиною були вдома, однак оминути травм вдалося. А горів власний будинок колишнього очільника тоді МВС області Василя Варцаби. Полум'я знищило будинок, переважно дах та мансардний поверх. Як виявили згодом оперативники, пожежа трапилась через вистріли з гранатомету. Неподалік від будинку виявили тубус. Власне, правоохоронці вже шукають винних. Розпочато кримінальне провадження. На даний час поліцією Закарпатської області за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Варто додати, Василь Варцаба добре відомий подіями із часів Помаранчевої революції. Після програшу виборів Януковичем міліціонер деякий час переховувався і повернувся на керівні посади МВС якраз таки за влади Януковича. Крісло керівника МВС у Закарпатті Варцаба очолював з 2012 до 2014 років. І до проблем медичних. З початку року Мукачівський ЦРЛ відмовляються приймати на лікування пацієнтів з Мукачівського району. Чиновники охорони здоров'я Мукачева таку позицію аргументують тим, що нібито Мукачівський район не виділив достатньо коштів на утримання ЦРЛ. Нагадаємо, від Мукачівщини на фінансування ЦРЛ цього року виділили 26 мільйонів гривень. У місті вимагають ще близько 9. Причому за ті, які лише нададуть пацієнтам з району лише до кінця року. Жителі Мукачівщини обурені, не розуміють такого, адже принаймні на перші півроку кошти на утримання лікарні перераховані. Люди кажуть, поки пани з району та міста чубляться, пересічних жителів району залишили без можливості лікуватися у центральній районній лікарні. Народний депутат України Василь Петьовка прокоментував ситуацію, що склалась в охороні здоров'я Мукачева та району. Розвиток міста без району неможливий. Тому ділити людей на жителів міста і району та позбавляти тих, хто живе на Мукачівщині, медичних послуг, неприпустимо. 26 мільйонів гривень для лікування жителів району у Мукачівській ЦРЛ виділено. Тим часом у місті від району вимагають сплатити ще 9 мільйонів за послуги, які нібито будуть потрібні на програму оздоровлення до кінця року. Наразі місто Мукачево боргує району близько 12 мільйонів гривень за використання об'єктів, що перебувають у власності міського комунального підприємства ММКП «Мукачівводоканал» і знаходяться на території сільських рад Мукачівського району. Борг міста перед районом набагато більший, аніж та сума, яку вимагають сплатити за ще не надані послуги жителям Мукачівщини представники охорони здоров'я міста. Якщо місто погасить свої борги перед районом, то це злишком компенсує ті кошти, які вимагають у місті за ще не надані послуги для жителів Мукачівського району. Тим часом представники єдиного центру на рівні області лобіюють виділення коштів на фінансування хворих через програму «Турбота». Звісно, що це добра справа, але принаймні дивно виглядає ситуація, коли представники влади міста, переважна більшість яких від єдиного центру, позбавляють можливості лікування та медичних послуг жителів усього Мукачівського району. Тому це не політика, це політиканство. Ситуація, що розгортається навколо відмови лікувати жителів Мукачівщини у ЦРЛ, штучно надуманий конфлікт. Закликаю всіх відповідальних за це чиновників якнайшвидше вирішити проблеми і не спекулювати на темі охорони здоров'я.
Не лише лікують, а й життя рятують. Фельдшерсько-акушерський пункт в селі Ганьковиця діє вже не один десяток років. Медиків, які тут працюють, місцеві не нахвалять. А от умови могли бути і краще, кажуть тутешні. Тепло лише в одній кімнаті, решту не опалюють, адже коштів з району на утримання медзакладу виділяють недостатньо. Більше про проблему у наступному сюжеті. Фельдшерсько-акушерський пункт знаходиться в самому центрі села. Це невелика одноповерхова будівля, не поштукатурена ззовні. Втім, всередині тут досить затишно. Ремонт хоч і не сучасний, але медикам та пацієнтам тут комфортно. Якби не одне «але». Єдине, що погано, що не вистачає, мабуть, у районної лікарні коштів, щоб обігрівати всі кімнати, як можна їх обігрівати. Тому що опалення зроблено електричне, але воно зараз дорого коштує. На сьогоднішній день обігрівають тільки одну кімнатку, і то дровами. Мабуть, із-за того, що встановлені ліміти, що на електроенергію. Зараз ФАПи фінансуються через районну лікарню. Голова села каже, ще коли ФАПом опікувалась сільрада, встигли зробити ремонт та встановити металопластикові вікна. Зараз тут дуже потрібне опалення, газу в селі нема. Тож єдиний вихід – провести електричне або встановити твердопаливний котел. Кахельна піч може обігріти лише одну кімнату, а сподіватися, що з району виділять необхідні на це кошти – марно. У них вистачає лише на препарати першої необхідності. Населення у нас 560 населення, є в нас 12 діточок до року, вагітних ведемо обстеження, диспансерних. Амбулаторія знаходиться в нас у селі Неліпино, ми се підчиняємо амбулаторії, звідти у нас йде забезпечення із Валярської центральної лікарні. Пацієнтів тут вистачає кожного дня, адже село досить віддалене від районного центру. А щоб поміряти тиск чи зробити ін'єкцію, ніхто до Сваляви їхати не буде. А тут зручно, мінімум витраченого часу. Мені тільки ліпше отримати, ніж ходити їздити кожен день у Сваляву на укол. Я тут собі отримую, і все, я вдома. І все, в принципі, добре, що є там медпункт. Медиків, які тут працюють, місцеві не нахвалять. Кажуть, вони не розгубляться навіть в критичних ситуаціях. Одна з таких сталася якихось 2 тижні тому. Пожежа в нас стала вночі з 14 на 15 січня. То було ранком у 4 години. Мене знову прийшли, викликали. Як змогли, так надавали медичну допомогу, тому що не було у нас ні світла, ні зв'язку телефонного. Все ж необхідну допомогу казали, всі живі, здорові, це саме головне. Бабка нахваталася у гарного газу, так по можливості привели її до чувства. Місцеві жартують, такі форс-мажорні ситуації їх загартовують. Та сподіваються, що їх в селі буде якнайменше. Право на пільгове зубне протезування в Україні мають інваліди війни, учасники АТО, ветерани, інваліди, почесні донори, чорнобильці та пенсіонери за віком. Цим категоріям громадян безкоштовно виготовляють протези у державних стоматологічних клініках за місцем проживання. Для реалізації права пільговиків Хустщини на зубопротезування запровадили відповідну програму на 5 років, яка діє з 2013-го та фінансується частково з обласного бюджету, з районної скарбнички та фондом чорнобильців. Як працює програма та скільки жителів Хустського району скористались нею, розкаже Ірина Ковальчук. Аби з'ясувати, чи знають люди про пільгове зубопротезування, відвідали Хустську районну стоматологічну поліклініку. Не чув. Не чула я про такого. Не знаю, я не чув таке. Чув їм, та й дуже знаю, я сам пільговик. Он прийшов їм за пільгами протезувати зуби, дуже не боляти. Прийшов їм, каже, треба зняти рентген. Щоб зняти рентген, у нас нема, каже, такого. Як нема? Чого? О, нема, бо десь комусь віддали. Ідіть учасну. Скільки учасної? 160 гривень. Стоматолог-ортопед уточнив на прохання знімальної групи, які саме послуги надаються пільговикам безкоштовно. Я зубопротезування, то, ну, в принципі, ми і протезуємо. Тобто, ну, то входить, то вже такі етапи протезування. Препарируєш зуби, далі знімаються отиски, але до того людина повинна бути санована. Повинні зуби бути вилікувані всі на після того вже, які по показанням. То безплатне зубопротезування передбачає лише протезування недороговартісними матеріалами. Якщо вже, скажімо, металокераміка чи навіть композитне покриття, людина основне не платить, а лише за роботу покриття. Або якщо раніше було протезування із золота або срібнопаладдя із плавів, то тоді вона повинна оплачувати. Програма поліпшення стоматологічного здоров'я населення розроблена на 2013-2017 роки і передбачає надання послуг зубопротезування пільговим категоріям населення Хустщини. Категорія А, де кошти передбачені повністю
за рахунок держави покривається зубопротезування, і вони проходять зубопротезування позачергово. Це мається на увазі, якщо людина пільгової категорії А прийшла до нас в поліклініку, вона зразу сідає в крісло, якщо відповідно підготовлена, і зразу протезується. Друга категорія – це першочергове завдання. Фінансується програма за рахунок обласного бюджету населення категорії А, з районної скарбнички обидві категорії пільговиків, а з фонду чорнобильців – відповідно чорнобильці першої-другої категорії. З місцевого бюджету на 2016 рік було виділено 150 тисяч гривень. За ті гроші нам вдалося спротезувати 83 особи і 83 тисячі було виділено із обласного бюджету. Ми запротезували за рахунок обласного бюджету 36 осіб. Із фонду Чорнобильського фонду запротезовано було 13 осіб на суму 24 904 гривні. Згідно постанови Кабінету міністрів, пільгові категорії мають право на протезування. Визначається, підхід йде індивідуально до кожного хворого, який має право на протез. Скеровується лікарем-стоматологом, який є на місці в селі. Якщо попадає людина до нього, там визначається, скеровується в місто, в районну поліклініку. На 2017 рік у районному бюджеті передбачили на фінансування цієї програми 170 тисяч гривень. Закупка матеріалу, закупка всіх інструментів, то вже ясно, що вартість їх вища, і тоді, скажімо, вартість тої умовної одиниці, яку ми клеймо, набагато вища, і тоді за ту суму коштів ми набагато менше можемо запротезувати людину. Абсолютно недостатньо, то зрозуміло, бо розумієте самі, що протезування – це дороговартісна процедура. І тих всіх, які її потребують і треба зробити, то недостатньо. Варто сподіватися, при наявності залишків коштів чиновники спрямують їх на програму пільгового зубопротезування, адже частка людей, які отримали ці послуги, дуже мізерна. Майже 200 монографій, більш ніж 1500 статей, підручники та посібники – це неповний перелік наукових здобутків у ЖНУ за минулий рік. Про результати роботи та діяльність вишу за 2016 та плани на 2017 говорили на засіданні вченої ради. Мої колеги продовжать. У нас сьогодні 4 планових питання та різне. Хочу вас обрадувати, голосувань сьогодні немає. Одне із 4 планових питань, про яке говорив ректор Володимир Смоланка, це питання комунікації університету. Адже тут навчається понад 13 тисяч студентів та працює понад 1000 викладачів. А основним завданням минулого року було формування єдиної редакційної політики вишу. Серед основних питань – підготовка об'єктивних публікацій та висвітлення життя університету. Для мене самого було надзвичайно цікаво дивитись, послухати, як студенти займаються науковою діяльністю. Конкурси стартапів, які проводяться щороку весною, це просто феєричне таке заняття. Тому про ці речі. Потім про навчання, про студентський побут. Ще один із пунктів порядку денного – наукові здобутки. Як запевняє Ігор Студеняк, 2016-й був багатий на ці досягнення, бо ж і ставили акценти саме на підтримку молоді. Створили стартап-центр ЖНУ, який і завданням його буде проведення таких регулярних конкурсів щорічно підтримки молоді. Наступне, що наша молодь виграла 2 держбюджетні проекти з бюджетним фінансуванням. Це юристи і медики. І нарешті 7 наших молодих вчених і аспірантів є стипендіатами Кабінету міністрів. Власне, посередником між наукою та виробництвом є науковий парк у ЖНУ, який уже має багато нагород та грантів. Одним із важливих його проєктів наразі є розробка документу «Каталог інноваційних проєктів Закарпаття». Об'єднуються розробки нашого університету, а університет є інтегратором знань в нашому регіоні, і тих напрацювань, які мають місце на сьогоднішній день в регіоні. Стане настольною книгою кожного адміністративного працівника, науковця і так далі, які будуть займатися реалізацією.
Вужно ставлять перед собою не менш амбітні плани і на 2017-й. А саме залучити усіх педагогічних працівників, науковців університету до участі у міждержавних та регіональних програмах для отримання позабюджетного фінансування. А також наукового парку до комерціалізації наукових досліджень та трансферу новітніх технологій. Зокрема, і проведення уже другого конкурсу стартапів. Збираються об'єднатись. Вже навесні на Іршавщині планують утворити спроможну громаду з центром в місті Іршава. Нагадаю, вибори ЦВК призначили на 30 квітня. На які переваги від такого об'єднання розраховують місцеві громади, розкаже Анна Товт. Лоза Іршавського району невелике за площею та чисельністю населення. Тут проживає більше тисячі людей. У селі немає ані підприємств, ані АЗС, з яких би надходили кошти до сільського бюджету. На території Лозянської сільської ради один населений пункт – село Лоза, адмінбудинок, дитячий садок, школа дев'ятирічка, громада, церковна православна громада, ну і молитвенний дом є. Як такого виробництва почти зовсім нема, не почти, а зовсім нема. Платники єдиного податку, що залишили плата за землю. Тож коштів у селі катастрофічно не вистачає навіть на заробітні плати. Надала районна рада субвенції, щоб ми закрили рік, вийшли на нулі. Зараз, за словами сільського голови, у бюджеті взагалі немає коштів. В той час проблем у селі багато. Тільки на ремонт дороги потрібно витратити 6 мільйонів гривень. От дану нашу дорогу використовує місто як об'їзну. Я можу закрити цю сільраду на ключ, передати повноваження в райдержадміністрацію, в районну раду. Єдиним виходом із ситуації є децентралізація, каже сільський голова. Об'єднуватись вони планують із селом Собатин та містом Іршава. Нещодавно місто отримало розпорядження, підписане головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадієм Москалем, про затвердження висновку щодо відповідності Конституції та законам України проекту рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Депутати міськради також підтримали проект рішення про об'єднання з територіальними громадами міста Іршава та села Собатин Іршавської міської ради, села Лоза Лозянської сільської ради в Іршавську міську об'єднану територіальну громаду з центром у місті Іршава. Ми провели відповідні організаційні заходи, сесії, направили документ в обласну державну адміністрацію і, відповідно, отримали висновок, який був направлений у Центральну виборчу комісію. Остаточне рішення про призначення перших виборів депутатів міської ради та відповідного міського голови в установленому законом порядку оприлюднила і ЦВК. До нашої громади, як ми вже неодноразово говорили, об'єднуються дві села – це село Собатин, яке і так нам належало, і село Лоза. Робота була проведена дуже велика. У цих питаннях, на жаль, ми не встигли днів на 10, не встигли, щоб провести вибори у минулому році, тому що трошки запізнилися з документацією, трошки була затримана документація в відповідних органах вищестоящих, але в кінці січня відбулося засідання ЦВК, і, слава Богу, таке рішення про проведення виборів призначене. Якщо громади об'єднаються, це акумулює половину коштів району. У місті основні продуктивні сили розташовані тут. Виробничі приміщення, бізнес, оптово-торгові бази, роздрібна торгівля, заправочні станції. Ну і зрозуміло, що якщо створиться об'єднана територіальна громада, то місто і село Лоза отримає певну частину цих фінансових ресурсів, оскільки із створенням громад нам переходить 60% ПДФО, податок фізичних осіб. І зрозуміло, що оскільки в місті зареєстровано значна частина підприємців, то відповідно і податки будуть більші. Тож, відповідно, надходження до районного бюджету значно зменшиться. Зрозуміло також, що ці суми будуть вилучатися з району. Тобто, якщо вони будуть поступати нам, то, відповідно, не будуть поступати в район. І зрозуміло, що в цьому питанні треба було би, щоб більше сільських рад, більшість населених пунктів було включено в територіальну громаду. Питання, на думку і міського, і Лозянського сільського голови, дасть змогу вирішити багато проблем та економічних питань як міста, так і населених пунктів. Наша об'єднана територіальна громада буде мати преференції. Преференція отримання фінансових ресурсів, досить непоганих. Це дозволить, безумовно, порішати питання і соціально-економічного розвитку населених пунктів, як нас, так Лози, тому що там теж є багато питань, які потребують нагального вирішення. Вибори територіальної громади мають відбутися вже 30 квітня 2017 року.
У 2017 році соціальні стандарти та гарантії продовжують зростати. Відповідно закону України про державний бюджет України на 2017 рік, мінімальні пенсійні виплати зростатимуть із 1247 гривень до з 1 травня 1312 гривень, з 1 грудня до 1373 гривень. Протягом поточного року мінімальні пенсії будуть збільшені на 126 гривень або на 10%. В Ужгороді вшанували пам'ять жертв Холокосту. Небайдужі поклали квіти до пам'ятного знаку та спільно помолились за душі загиблих. Представники міської обласної влади, генеральні консули Словацької Республіки та Угорщини, а також всі небайдужі ужгородці зібрались біля нещодавно відкритого пам'ятника жертвам Голокосту в обласному центрі, аби вшанувати мільйони невинних євреїв, жорстоко вбитих нацистами у роки Другої світової. Місце проведення церемонії для єврейської громади Закарпаття є досить важливим, адже пам'ятник знаходиться біля колишньої синагоги, будівлі якої сьогодні розміщена обласна філармонія. І це символічне місце для всіх євреїв. Он находится рядом с одной из жемчужин нашей синагогой. Вот, поэтому сейчас это место будет местом проведения подобных мероприятий. Згідно з рішенням Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року, 27 січня увесь світ відзначає Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня 1945 року визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау біля польського міста Освенцим. Сюди потрапили і більшість закарпатських євреїв, розповідає керівник благодійного фонду Хесед Шпіра. Іменно відсюда, з Закарпаття, було депортовано 115 тисяч чоловік. И вернулось не более 8 тысяч. Остальные погибли. Іноземні дипломати наголосили на необхідності пам'ятати про цю страшну трагедію, яка не має кордонів. Словаччина приймає активну участь в роботі Міжнародного альянсу пам'яті жертв Голокосту, який також займається дуже важною освітою і науковими дослідженнями. Згідно статистики, з Закарпаття було депортовано більше 100 тисяч євреїв. Добре би було, якби вони, їхні діти та внуки були б сьогодні між нами. Якби не йшлося сьогодні про біль, спричинений їхньою відсутністю. Цих людей та їх нащадків так не вистачає закарпатським містам та селам. Вшанували присутні пам'ять жертв Голокосту хвилиною мовчання, після чого була прочитана поминальна молитва на євриті. Закінчили скорботні заходи покладанням квітів і камінців до пам'ятника жертвам Голокосту, а також запалили свічки. Співробітники Служби безпеки України затримали в Ужгороді громадянина Словаччини, який намагався продати психотропну речовину метамфетамін. Правоохоронці взяли наркоділка при спробі збуту більше ніж 40 грамів наркотику, які він незаконно віз до України, інформують в прес-центрі СБУ. На цій оборудці зловмисник планував заробити майже 2 тисячі євро. На Закарпатті небезпека лавин залишається помірною. Про це повідомляє Закарпатський гідрометцентр. У високогір'ї Закарпатської області утримується другий рівень лавинної небезпеки. Також на нерозчищених ділянках доріг Закарпатської області збережеться ожеледиця. А от туман, який тримався останні декілька днів, синоптики поки не прогнозують. Люті морози змушують пасажирів громадського транспорту не тільки вдягатись тепліше, а й морально готуватись до проїзду автобусами. Окрім того, що засніженими дорогами маршрутки їдуть у кілька разів довше, всередині транспортного засобу не набагато тепліше, ніж на вулиці. Автобуси не отоплюють, а з щілин дверей та вікон вітер віє. Ситуація в маршрутці просто жахлива. На вулиці мінус 17, в маршрутці мінус 10. Таке відчуття, що це м'ясо збойні везуть до магазину. І просто, щоб воно не зіпсувалося. Я думаю, що якби ми їхали до Рахова, ми б сосульками покрилися. Знаю, як подальше в днівні рейси, але ранкові, коли ти і так мерзнеш у ці мінуса жахливі, ну здавалося б, логічно було, що зима не раптово прийшла, і там не важко водію включити печку додатково, щоб не всі трусилися і окна просто інієм покриваєш, ти навіть не бачиш, де ти знаходишся. Пасажири скаржаться. У таких умовах дуже легко захворіти. Кажуть, нерідко відразу з маршрутки прямують відразу до аптеки. Хоч сильні снігопади на Закарпатті припинили ще два тижні тому, та дістатись до гірських сіл досі проблематично. Так, до прикладу, на Воловеччині, щоб доїхати до туристичних об'єктів, треба включати екстрим-режим. Принаймні, у цьому переконалися наші журналісти, прямуючи з Волівця до Жденіїва. Подробиці у сюжеті.
Знімальна група відчула всі принади зимових доріг на Воловеччині, прямуючи на чергову зйомку з районного центру до Жденіїва. Це дорога між селами Верхні Ворота та Нижні Ворота. Як ви бачите, шлях настільки розчищений, що можуть спокійно їхати дві автівки. В найбільш небезпечних місцях навіть підсипано. Питаємо водіїв про стан доріг. Дороги не розчищені, дороги погані, якщо можна, щоб машини проходили, тому що обледеніли, черкаємо дном. Нищиться машина. Там добре, нормально їхати. Тут, може, така погана дорога, а далі добре. Траса Київ-Чоп чиста. Повертаємо на підполозі, і вже за кількасот метрів асфальтобетонного покриття не видно. Лише ожеледиця та сніг. А у селі Жденіїво взагалі не шлях, а місиво. Дорога, не бачите, як їхати? У нас адміністрація лише гроші получає, а дорога не треба чистити. І все вже краще, все вже прочистили два дні тому. Але в день розтоплюється, робиться пересип, а уверх туди їхати до Росток. Там взагалі не можна проїхати. Автобуси їздять, всі буксують, машини їздять, буксують. Кажуть, що люди роблять краще, а що вони роблять? Дивіться, от машина їде, як має об'їхати? Чистити. Треба почистити, бо такий... Бо підсиплеться буде така каша, як тут. Тамтешні кажуть, громадський транспорт їздить, у тому числі й шкільні автобуси. Ходить, машини ходять, от бачите, як ходять. Почти кожна ситуація майже щогодинно аварійна. Нашу ці траси обслуговує філія Воловецька Свалявського автодору, яка фінансується обласним, вона як підрядчиком є. Ну, наскільки відомо, Сваляво на наш район взагалі не виділило жодної копійки на паливно-мастивні матеріали. Техніка 70-х років у нас використовується. Взагалі ми не готові до приймати до таких зим. Місцеві стали заручниками такої ситуації. Адже район, до якого відносяться 26 населених пунктів, дотаційний. І грошей на подолання снігової негоди у бюджеті не вистачає. Всюди доступ до населених пунктів є, все. Одно, щоб було так, от під час цього снігопаду, щоб був 13, 14 і 15 січня. Хочу сказати, що і служба автомобільних доріг, вірніше їх структурний підрозділ, що знаходиться у нас на території району, спрацювали нормально. Спрацювали і велике щире спасибі МНСникам оперативно вирішували ті питання, які виникали. Тобто допомога транспорту і території нашого району – це фактично 6 привалів. А дільниця знаходиться у Сваляві. Так я думаю, що краще б було лишити тут дільницю. Більше людей, більше техніки і так далі. Бо коли у Сваляві паде дощ, то в нас паде сніг. Очільник райради радить дорожникам оптимізувати і транспортні витрати, і матеріально-технічне забезпечення. Якщо вже йде забезпечення паливно-мастильними, так якось вирішувати питання, не забирати, і вони їдуть, півдня вбиває, йдуть в Мукачево, получають соляру чи бензин, везуть її сюди, і потім, ну так, дайте талони, є дві заправки в Нижній Город, будь ласка, заправляйтеся на які хочете. Варто сподіватися, поради візьмуть на озброєння, і вже наступні снігопади не спричинять транспортного колапсу. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. Собача доля, життя у притулку, обшуки та звинувачення, резонансні події, муніципали проти підприємців, тип як метод впливу. Такими подіями запам'ятався 28-й день січня нашим журналістам. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.